Їй 60 років, проте сидіти на місці Галина Плотницька не збирається і не радить іншим. Тому й вирішила створити платформу бабусь та дідусів-фрілансерів, аби ті допомагали батькам у їх повсякденних справах. Наприклад, забрати дитину зі школи та допомогти із домашнім завданням. Дуже багато моїх однолітків самотні, у них діти або онуки живуть в інших містах, або їх взагалі немає, вони не мають чим зайнятися. І це спричиняє до того, що у людей з'являються депресивні настрої. Бачучи перед собою ці дві проблеми – зайнятість сучасних молодих сімей і незайнятість, і невостребуваність людей мого покоління, ми вирішили об'єднати ці дві проблеми і створити простір бабусі, дідусів, які будуть допомагати. Ще одним проєктом, який отримав грантові кошти, стала громадська станція сортування вторинної сировини. Сюди мешканці міста зможуть приносити власноруч відсортоване сміття. Станцію сортувальню планують відкрити у середмісті Івано-Франківська. Тепер можна буде приходити стаціонарно. Ця станція має бути відкрита також і в будні дні, не тільки в вихідні, тому що ми отримали багато запитів, ой, не встигли, ой, нас не було в місті, а чи можна кудись до вас принести? Ось, і тепер нарешті вже можна буде принести. Цього разу фінансування отримало 7 проєктів на загальну суму 284 765 гривень. Серед них кілька урбаністичних та освітніх ініціатив і проєкти для дітей. І насправді завдяки підтримці грантової програми багато проєктів отримали свій старт і потім почали масштабуватися. Наприклад, такий проєкт, як «Якщо стається втрата» від опіки Ангела. Це проєкт, який отримав грантову підтримку від Urban Space 100 і зараз він розвивається на всеукраїнський масштаб. Цього кварталу кошти на реалізацію також отримали проєкт встановлення стаціонарних диск-гольф-корзин у парку, реставрація старовинних дверей на вулиці Лесі Українки та місто очима дітей. Юлія Торконяк, Андрій Штангрет, телерадіокомпанія «Рай».